Друзі, всім привіт. Ми йдемо на базарчик. Ми там дуже рідко буваємо, але зараз великий вибір фруктів і овочів є лише там, тільки там. Тому йдемо на базар. Знімати сам ринок я вам, мабуть, не буду, бо там завжди така метушня, тому знімати я, скоріш всього, що не буду. Але те, що ми купимо, я обов'язково вам все покажу, розкажу всі ціни з нашого базарчика. Все, до зустрічі! Так, ми вже підходимо до базарчику. Життя кипить, людей багато, слава Богу. Так що все. Зараз підемо купляти наші продукти. Так, друзі, як і обіцяла, показую вам розпаковочку з нашого ринку. От, така черешенька. Тут 1,5 кілограми черешенька. Червона. Така гарна, красива черешенька. Дуже крупна і дуже солодка. Я куштувала. Черешенька коштує 120 гривень кілограм. Так, далі малинка. Я не знаю, скільки тут грам. Ми купили літрову баночку. Баночка коштує 80 гривень. Малинка. Це для Давіда. Я малинку не їм. Далі. Отака от гарна полуничка. Полунички я купила кілограм. Кілограм 80 гривень. Це точно. Полуничка для мене. Полуничку Давід не їсть. Так що. Такі справи. Так, що у нас ще тут є? Огірки. Такі молоденькі. Маленький кілограм. По-моєму, гривень 60. Отак от. Це огірки. І помідорчики рожеві. Помідорчики рожеві теж кілограм. У нас трошки більше там кілограму. Так, що ми ще купили? Яблучка для Давіда. Також кілограмчик. Яблучка по 45 гривень. Я забула, дядько мені сказав, як називається цей сорт. Але я забула. В общем, такі червоні, красиві. І от ще одна вивалилося, одне яблучко з пакета. В общем, такі червоні яблучка гарні. Так, що ще? Так, ще ми там того ж мужчини купили картопельку молоденьку. Картопельку молоденьку купили. Теж кілограм. І кілограм картоплі на базарі 40 гривень. Це точно пам'ятаю. Тоді ми зайшли, купили м'яска. Це філе куріне. 4 штучки. І воно кілограм 137 гривень, а ми купили на 196 гривень. Рахуйте, я не знаю скільки, 1,5 кілограми чи скільки там. Так, філешечка. Так, по овочам це все. Тоді далі наш хлібушок улюблений. Здається, 23 гривні. Тостовий висівковий. Ми його дуже любимо. Так. Ще. Так, вода Себек 3 літри 22 гривні 80 копійок. Так, це водичка. Тоді сухий сніданок 2 пачечки. Ми з Давідом їмо зранку. Так, пачечка коштує 15 гривень 99 копійок. Так, що ще?
молочко. Таке. Так, молочко простоквашино коштує 46 гривень 99 копійок. Молочко і яйця. Яйця 43 гривні. От десяток яєць. Ну, оце і всі наші покупочки на базарі. Ще хотіли Давіду купити шорти, але так і не знайшли потрібного розміру. Так що все, друзі. Ну, така у нас покупочка вийшла, друзі. Полуничку і малинку я вже в холодильник поклала. Так що помідорчики рожеві, огурчики, цибульки ще не купила. Ну то вже іншим разом. Такі справи. Так ми сходили на базарчик. Все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім па-па. До зустрічі. Хотіла вам все ж таки показати полуничку. Така смачненька. Давіду черешеньку. І малинку. Малинку Давід сказав, що буде їсти. Ось така от гарна малинка. Нічого не подавлено, все гарне. Все, зараз будемо лопати. Всім смачного. Всім па-па.